Також на минулому тижні ми обговорили питання, пов'язані зі страйками шахтарів. Відомо, що з журналістських джерел, в тому числі з інформації, яка розповсюджена була Дмитром Гнапом, керівником слідства «Інфо», була розповсюджена інформація про те, що українським чиновникам, схоже, просто невигідно забезпечувати прямий видобуток та забезпечення українських гідроелектричних підприємств українським вуглем. І судячи з того, що український вугіль лежить на складах державних шахт, але не постачається на підприємства, де потребується. Схоже, що ефекти такої діяльності з боку міністерств відповідних та державних чиновників мають свої ефекти не тільки на сході України, а ще й на заході. Тому наступний сюжет – це громадське Волинь, безпосередньо знову Волинська, де на тижні, що минає, шахтарі перекривали рух та таким чином намагалися привернути увагу до проблеми закриття та відсутності державної підтримки шахт, де вони працюють. Підтримку для шахтерів, щоб мали де працювати шахтери. Чого ми маємо когось кормити? В нас є своє вугілля, яке ми можемо добувати. Чого дайте видавати гроші комусь? Що це таке, пане президент? Ви про що думаєте? Що люди будуть робити без зарплат? Скільки місць? Вам добре, у вас уйде. Є? Чим нам дати заробляти гроші? У кожного є сім'ї, у кожного є діти. Місто в 50-х роках заснувалося як шахтарське місто. Зараз, в принципі, у нас залишилось із тих 9 шахт, що працювало, залишилося, по суті, 3 шахти працюючих. І одна куди подітися людям? Ну, добре, людям, щоб були створені якісь нові робочі місця. Куди має подітися маса людей, якщо вони в уряді рішили не підтримувати вугільну промисловість, як таку, на Волині і на Львівщині? Бо, наскільки ми знаємо, що по сусідській Львівській області в Червонограді та сама ситуація. Тобто в бюджеті на наступний рік, як нам повідомляють, значить, не внесені кошти на підтримку вугільних підприємств України. От тому ми вийшли сюди, перекрили дорогу, для того, щоб нас побачили і почули в кінці кінців. Це пока, попередження. Це попередження. Просто попередження. Там будемо бачити, що робити, пане президент. Ви думайте, що ви робите. У нас теж є сім'ї, є діти, які хочуть їсти. Отже, таким було коротке відео, яке було зроблено громадським Волинь під час поточного тижня, з якого ми дізналися про цей протест шахтарів. І я так розумію, у нас на прямому зв'язку Нововолинськ, Андрій Медина, разом із представниками шахтарів. Доброго дня. Так, доброго дня, вітаю вас. На зв'язку Нововолинськ, шахтарське місто. І зі мною ініціативна група шахтарів, які розкажуть про біди та проблеми наших шахт. У мене головне питання, чи були якісь наслідки проведеної акції оцієї непокори, перекриття руху? Чи хтось відгукнувся, чи вийшов на переговори, чи пообіцяв хоча б щось? Ну дивіться, про наслідки – це виплати заробітної плати на діючі шахти були виплачені 50%. Є ще в нас шахта, яка будується вже понад 26 років. Там виплатили 100%, але це за листопад місяць, за грудень. Таких не було виплат. Про акції вони ще далі тривають. Так що ну, наслідки можна прогнозувати. Давайте спрогнозуємо, що буде. Представ, будь ласка, гостей, бо я не знаю зверстки нікого все ж таки з того складу гостей, які є в тебе. Я не знаю їх. Анатолій, це шахта номер 1 з ініціативної групи. Моє прізвище Мухамеджанов, звуть Анатолій Хусейнович. Я працівник шахти номер 1.
Макарчук Богдан Анатольович, шахта Бужанська. Гірничий робітник у Чишмавому. Розкажіть, будь ласка, яка ситуація на шахті, що спонукало шахтарів вийти і чим це завершилося, і які подальші дії ваші були? Можна слово? Давайте, Богдан. Дякую. Добрий день, Україна. Слава Україні. І, по-перше, що хотілося сказати. Оскільки в паливо-енергетичному комплексі України зараз в нас криза і існує дефіцит вугілля, а в бюджеті, держбюджеті, який проголосували в нас, я помиляюсь, 29 чи 30 число Державна Верховна Рада, ось, знову ж таки, не внесені кошти на розвиток і на дотацію і розвиток наших вугільних підприємств. У нас чому шахтарі почали в першу чергу вже виходити на наші безстрокові акції? Проблема – це проблема не тільки шахтарів, а цілого нашого молоденького 60-тисячного міста. Проблема в тому, що в нас є 3 з 10 працюючих шахт колись ще, в нас 7 закрито. 3 ледь-ледь працює, І існує в нас ще 10-та шахта Довгобуд, яка вже будується понад 26 років, на якій відмивалися і продовжують відмиватися кошти. Те саме стосується і наших вугільних підприємств ДП «Волиньвугілля». Що хотілося вам сказати? Дивіться, якщо нам трошки допомогти з дотацією, буквально мінімально, Бужанська шахта, з цих 3 працюючих діючих шахт, Бужанська шахта зможе видавати, зараз вона, якщо видає 600-700 тонн, то вона зможе і допомогти трошки. Ми запустимо другу лаву, ми будемо видавати вже тисячу і понад тисячу тонн на щодень вугілля. Тим більше, що в нас побудовані теплоелектрогенеруючі станції 4 під наше західне Львівсько-Волинський вугільний басейн. Ось, це перше. А скільки конкретно, вибачте, що я перебуваю, скільки конкретно, ви кажете, там, мінімальна дотація, скільки це коштів? Ну, наразі з тих кошторисів, що нам... Тих кошторисів, що наші директори, гендиректори опрацювали і захистили програму в Міністерстві вугільної промисловості, ось, вони просили 500 мільйонів, але їм відмовили. І на місці міністра я також їм відмовив. Чому? Тому що в нас пройшла революція гідності, але в нас зовсім нічого не змінилося в керівному апараті. В нас, як були роздуті штати, в нас офіційно ніби йде скорочення. В нас рядових працівників скоротили по першій шахті 200 чоловік рядових працівників, 150 по 9-й шахті. Можливо, я помиляюсь навпаки. Приблизно, так. Але керівний апарат, якщо в нас на 10 працюючих шахт було колись 43 чоловіка в управлінні ДП «Волиньвугілля», наприклад, зокрема, але в нас ще навіть, ще вернусь в історію, ще було об'єднано Львів, Львівсько-Волинський західний басейн, тобто в нас було навіть на 20 шахт одне об'єднання. Зараз в нас на 3 діючих шахти, в нас 300 чоловік. Керівного апарату 300 чоловік? Так, 300 дармоїдів. Вони нам не потрібні. В шахті працювати нема кому, а управляти, як нас завжди, на 3 чоловіки 2 гетьмани. Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, все ж таки, як ви прогнозуєте розвиток ситуації, учасником якої ви є, фактично? Важко сказати. Якби нас прийняв пан Демчишин, того, що в нас немає, в спілки шахтарів немає довіри не до... з начальника департаменту вугільного Овчаренка до його заступника Зюкова. Дивіться, яка складна ситуація. Міністерство вугільної промисловості, Міністерство енергетики, палива та енергетики, так, 2 департамента, а між собою домовитись не можуть. Ми вам винні за вугілля, ви нам винні за електроенергію. Одне міністерство домовитися не можемо. Бардак в самому міністерстві. Все міністерство – геть. Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, чи формалізовані у профспілку, тобто чи є ви членами профспілки або ви там представляєте якийсь профспілковий рух? Звичайно, всі являються членами профспілки, але до профспілкового руху
до профспілкового руху. У нас великі претензії до керівників профспілкового руху. Тому що фактично їхня бездіяльність, як місцевої влади, як голів профспілок, так само і пан губернатор приїхав, попіарився на акції у Володимирі на Тербаті Волинь, а до нас на 15 хвилин навіть не приїхав. Хоча ми 3 дні перекриваємо дороги, приїдьте, почуйте до нас. Ми вже надрахували звернення і знову звернення будемо посилати і до президента, до прем'єра, щоб почули нас. На мінімальні витрати і в наші шахти функціонують, це фактично, якщо закривають шахти, кидають всіх мешканців на вулицю. 50-тисячне місто буде на вулиці без жодних засобів на існування. Я хотів би, щоб колега щось сказав також. Я хотів би сказати ось о чому. Об'явив про закриття першої, а потім 9-ї шахти, Бужанку на консервацію, 10-ї шахти на консервацію, яку ще не построїли, вже збираються її консервувати. Значить, все ці розмови, всі ці мотивації було закриття шахт, цілесообразність економічна. Значит, меня интересует такой вопрос. Почему гвардия Януковича, такие как Овчаренко и Зюкин, они говорят, Зюков, говорят о какой-то экономической целесообразности? А мне, как гражданину этой страны, экономически целесообразно содержать таких чиновников, которые, закрывая шахты, выбрасывают людей на улицу, не только людей, а членов их семей, и ставят фактически этот город на грань смерти, на грань выживания. Потому что не давая взамен никакой альтернативы. Альтернатива для нас все была бы. Это строительство 10-й шахты. Достройте ее наконец. Хватит ее красить и все средства, которые выделялись на нее. Сколько можно терпеть? Почему это все происходит? Целесообразно ли нам быть патриотами, поддерживая наших ребят в зоне АТО? Целесообразно ли нам поддерживать политические силы, которые нас убивают в этом городе? Мы об этом подумаем. Целесообразно их будет поддерживать в ближайших выборах и в их действиях во всех. А пока наше сопротивление будет нарастать. Оно будет и перекрытие дорог, международного значения, и приезд в Киев. Так что это, мы дело так не оставим. Это вопрос нашей жизни и смерти. Вопрос дотации 10-й шахты, он просто жизненно важен, необходим этому городу. Всегда можно найти какое-то компромиссное решение. Пусть не все средства выделить сразу, а выделить поэтапно. Выделить там 50-100 миллионов, пока шахта освоит эти средства. Выделить еще какие-то средства. Значит, но при этом оставлять на плаву наших нескольких шахт, в которых тысячи людей и тысячи членов их семей. Ось все, о чому я хотів сказати. Дякую дуже. Я навмисно не перебував вас для того, щоб все ж таки ви змогли висловити повністю свою позицію в повному обсязі. Скажіть, будь ласка, останнє питання. Чи збираєтесь ви створювати свою профспілку, яка там дозволить формалізувати відносини, в тому числі з адміністрацією та владою? Власну профспілку, тобто я маю на увазі незалежну профспілку від, в тому числі, тієї профспілки, якій ви не довіряєте. Наразі в нас це питання на порядку денному, і ми над цим працюємо, ініціативна група, і ми працюємо над цим питанням. Зараз в нас ми будемо ініціювати збори по кожному підприємству нашому вугільному, для того, щоб для можливості чесного переобрання кишенькових всіх профкомів, голів профкомів. Того, що всі голови профкомів, вони є кишенькові, вони заангажовані, вони відстоюють не шахтарські інтереси, а чиїсь інтереси. І ми будемо ініціювати всі колективні збори по шахтах і переобрання голови територіального комітету з шахтарських профспілок. Добре, дякую. Ми будемо, давайте, слідкувати за вашою ситуацією в будь-якому разі. І ситуація в Нововолинську, вона яскраво ілюструє всі процеси, які відбуваються в вугільної галузі по всій країні. Дякую Нововолинську за те, що були на зв'язку. З повагою, до побачення.